В мікрорайоні Раково продовжується навчання зі стрільби. Будете чути постріли. Прошу на це не звертати увагу. Все нормально. Це в нас тренування Держприкордонслужби та тероборони. Також в цей час в межах навчального центру на мікрорайоні Дубова в повітря піднімуться безпілотники. Безпілотники, тому теж не треба робити фотографії і скидати в соцмережу. Це наші безпілотники, теж йде процес тренування, тому все спокійно.